Все нормально. Так, секундочку. Тут ще. Ага. Та ну що ж таке? От воно. Странно. Окей. Так, значить, сьогодні у нас з вами остання лекція. Вона посвячена нашому модульному контрольної роботи. Модульної контрольної роботи номер 2. У нас ще є цілих 2 тижні на те, щоб всі підбити всі наші кінці, долги, покращити наші оцінки. Тому я буду виходити онлайн на 14-15 тиждень. Хто бажає, будь ласка, приходьте там, запитання, покращення і тому подібне. Хто бажає захищати свої лабораторні роботи, щоб не знімати відео, приходьте, показуйте, я вам поставлю оцінку, там відповім на ваше питання. У нас це вже кінець семестру, у нас немає часу для того, щоб потім практично немає часу потім щось там змінити. Якщо порівняти з першим модулем, потім у нас ще іноді вимикають світло, потім у нас усього-навсього один стенд на багатьох студентів, тому краще ці 2 тижні направити на те, щоб все доздати, все перездати. Я прийняв таке рішення, і таким чином, щоб на вас ще навантаження там є, крім того. Тому, будь ласка, спокійно працюйте, спокійно все закривайте, щоб все у вас було гаразд. Значить, сьогодні ми посвячуємо наші модульні контрольні роботи другі. Все буде зроблено точно так же, як і з нашої першої модульної контрольної роботи у нашій Google формі. Google форму я зроблю там близько там на наші вихідні. І після них ви можете пройти цей тест, побачити свою оцінку. Якщо вам треба оцінку підняти, можна там у останній там лабораторії курсової роботи, там задання це, скажімо так, зробити більш складним, або по іншим лабораторним роботам там щось таке додати, на ваш погляд, пофантазуйте, що тоді можна додати. Таким чином можна ще пару там балів ще взяти, додати у свою копилку, щоб у вас там було більше. Ну, поїхали. Значить, наше запитання. Значить, давайте ми підемо з самого початку. Значить, яка розрядність у АЦП СТМ-32? Ну, усі АЦП, що ми вивчали з вами, СТМ-32, перше та четверте сімейство, там 12 бітів ця розрядність. Просте запитання. Чим відрізняються інжектовані канали від регулярних? Значить, берете там у матеріалах курсу, там є посилання, на Google Диск. Google дисками папочка з лекціями, у лекціях там є така велика презентація. І от у цій великій презентації ви можете знайти відповіді буквально на всі необхідні питання. Так, значить, як там у нас інжектовані, АЦП, інжектовані канали. Так, значить, це у нас десь повинно бути тут. Так, це у нас ЦАП, а далі у нас іде АЦП. От тут наше АЦП повинно бути внутрішні структури. От внутрішні структури. Значить, що ми тут бачимо? Ну, що це наше АЦП, аналога цифрової перетворюючі, 1. От, ну тут намальований 1, і у нього є 16 ножик, від 0 до 15. Потім з цих двох каналів, регулярних та інжектованих, іде завантаження цих даних, які оцифровані у різні регістри. Значить, є регістри там для інжектованих і для регулярних каналів. Що ви можете побачити? Що у інжектованих каналів регістрів цілих 4 штуки для, скажімо так, внутрішнього зберігання цих даних. А у регулярних майже немає. Тому регулярні канали, для чого вони гарно підходять? Вони підходять, коли ви працюєте тільки з однією цією ножкою. Наприклад, там піде на мікрофон, і ви оцифровуєте голос співака. От. І ви повинні постійно забирати з цього одного каналу свідання. От регулярний канал підходить для цього дуже гарно. Але якщо у вас кілька каналів, наприклад, там температурний датчик до одного каналу, там датчик вологості до іншого каналу, там датчик освіти до третього каналу, то вам вже, скажімо так, вдобно просто взяти отак спочатку перший, канал оцифрувати, покласти у регістр, потім другий покласти у інший регістр, щоб не затерти попередній, потім третій канал, третій регістр. І для такого от випадку, коли ви скануєте ці канали, там прямо є такий регістр, багатоканальне сканування, для нього якраз підходять інжектовані канали. І тому чому? Тому що вони мають спеціальні регістри прямо всередині себе. І таким чином потім з цих каналів, ці 4 регістри, дуже просто їх, зчитати.
тому що вони не затираються. Чому 4 штуки? Тому що ну, я гадаю, що фірма ST Microelectronics завдяки великому досвіду там, та зворотному зв'язку програмистів, що у більшості випадків 16 каналів, ну, скажімо так, не сканують. Ну, дуже рідко бувають, коли там велика кількість аналогових сигналів йде до цього контролера. Там, ну, близько там 1, 2, 3, ну, 4. От вони зробили таке апаратне рішення, яке дозволяє от 4 штуки. Значить, тут прямо ми можемо почитати, що регулярні канали мають на увазі збереження результатів через DMA контролер, тобто напряму. Тут регулярні канали, тут написано, що ну, как би це регістр, воно майже такий, знаєте, посередник. Ну, треба одразу з нього, це, значить, через DMA канал забирати ці дані. От. А інжектовані канали мають власні регістри для зберігання результату. Тобто можна покласти і почекати. От. Тобто можна ці DMA, прямий доступ пам'яті, не використовувати. Або використовувати для інших там подій. От, от коротше, значить, тих різниці у цих от регістрах. Значить, інжектовані мають 4 регістри, регулярні тільки один. Все, от буде така відповідь на це питання. Є. Скільки вимірів на секунду здатний зробити ЦП? STM32F4. Йдемо на нашу презентацію, там прям є, що швидкість оцифрування до 0,9 мільйонів семпл per seconds. Тобто 900 тисяч вимірювань за секунду. Ось така проста відповідь. Йдемо далі. Чому парна робота здатна звеличити швидкість вимірювання аналогового сигналу? От. Вона, чому вона здатна? Тому що ці парні АЦП, дві штуки, вони можуть почергово вимірювати цей сигнал на одній і той же ножці. Як це виглядає? Я вам розповідав, ну, на всяк випадок, може, ви забули. Значить, якщо у нас одна ножка, і до неї під'єднаний не один АЦП, а два, то може зробити таким чином, щоб спочатку запустився перетворення одного АЦП, а у середині перетворення запустився інший АЦП, другий. І от вони почергово можуть вимірюватися, і в цілому на виході цих двох АЦП, якщо їх об'єднати, то дані з'являються два рази частіше. І завдяки двом АЦП, почерговим таким вимірюванням, ми можемо вимірювати цей канал два рази частіше. Тобто частота звеличується у два рази. От так оце працює. Так, завдяки позачерговому вимірюванню. Відповідь дуже проста. Так. Парна робота здатна звеличити швидкість вимірювання аналогсигналу у два рази завдяки почерговому вимірюванню. Чим відрізняється багатоканальний режим від одноканального АЦП STM32? Ну, тут дуже просто, значить, тут прямо є прямо незалежна робота, тут прямо є багатоканальний і одноканальний. Вибачте, от, одноканальний, багатоканальний. Тут все написано. Одноканальний – це сингл-канал, і багатоканальний – це скан. Як це виглядає на малюнці? Дуже просто. От у вас один канал ADC, там, наприклад, 1 і 0 – це один канал. І одноканальний режим, ви працюєте тільки з ним, все. Ви не перемикаєтесь на інші ножки, розумієте? А режим багатоканальний або режим сканування, то як виглядає там перетворення? Перетворення виглядає таким чином. Значить, ви спочатку скануєте, тобто вимірюєте канал 1. Так, вибачте, що воно тут? Ага, от канал 1 ви вимірюєте, потім канал 7, потім канал 12, потім знову повторюєте канал 12, потім канал 5. Коротше, це все може там забити у цю систему, значить, і почергово вимірюється каналів. І він по кругу буде цей канал перевіряти. Це є багатоканальний режим. Тобто режим сканування, так воно тут і пишеться. Тобто ніби ці канали скануються один за одним. Так, де у нас тут ця штука? Так, багатоканальний режим відрізняється від одноканального тим, що він по циклу сканує кілька входів АЦП. От ця відповідь. Тривали від одноразового. Що таке одноразове вимірювання? Ви функцію запустили, вона виміряла, поклали значення у регістр, і функція завершилась. Більше вона нічого не робить, розумієте? Так у нас було у Arduino. Запустили, ткнули ногою, там пнули, значить, цей АЦП він виміряв і закрився. От. А тривали, що тоді відбувається? Значить, сам АЦП виміряв, закінчив своє, значить, вимірювання, передав у регістр, записав, і сам, що за можливо, сам автоматично почав вимірювати по кругу знову другий раз. Зрозуміло, да? От так він і називається прямо тут. Він зветься
Continuous. Continuous це є продовжений. Тобто він ну, постійно от вимірив знову мірі, це вимірив знову спочатку. От. А discontinuous, переривчатий, це у нас одноразовий, це тільки один раз вимірив і все. Так, йдемо з вами далі. Тобто дуже просто, в принципі, запитання не складні. Для чого потрібне калібрування АЦП? Ось це запитання таке тонке. Значить, ми з вами у третій лабораторній роботі ми працювали з аналогоцифровим перетворювачем. І там дійсно була операція, яка працювала з нашим з калібруванням. Для чого потрібно калібрування? Справа у тому, що аналогоцифровий перетворювач дуже тонкий, тобто дуже має багато кількість таких ступенек, 4095. Якщо їх перевести на мілівольт, це навіть не десяти долі вольта, а навіть соти і тисячні долі вольта. От. І тут виникає така проблема, що ці рівні, які вимірюються АЦП, вони повністю залежать від напруги живлення. От. А напруга живлення у звичайних всіх платах, вона не буває ніколи ідеально 3,3 вольта. Вона може бути 3,28 вольта, 3,35 вольта, розумієте? От. І треба зробити так, щоб остання ступенька, саме велика, 4095 ступенька, точно відповідала напрузі живлення. Ну, зрозуміло, що коли у нас 3,28 або коли у нас 3,35, то вона не буде відповідати. Тобто треба розтягнути або стиснути оцей весь діапазон таким чином, щоб остання 4095 ступенька точно попала на наш цей рівень напруги. Це робиться з допомогою калібрування. Значить, калібрування АЦП, ось ТМ-32, не потрібно для того, щоб остання ступенька АЦП співпала з напругою живлення. Тобто 495 ступенька точно відповідала ні теоретичним 3,3 вольта, а реальним 3,35 вольта або 3,28 вольта. Зрозуміло, да? Тобто підігнати. Питання 2. З яких трьох основних причин використовується переривання? Так, да, це такі запитання були у нас такі, я вам розповідав про це діло. Оце наше переривання, секундочку. Ось наші ці переривання, ось вони тут є. Значить, є у нас перший варіант, самий простий. Це у нас є основна програма, і у цієї основної програми є маленькі і рідкі переривання. Тобто, приклад зветься так. Значить, є основна програма, рідкі та короткі переривання. Це перший варіант. От. Другий варіант, ну чому? Тому що нам ми ж якщо не робити переривання, постійно просто дуже багато часу воно витрачається. У нас контрольного часу на цю перевірку. А коли от зробимо таке переривання, нічого перевіряти не треба. Там раз, наприклад, у годину там це переривання коротке виникне, а остановить нашу основну програму, щось там таке зробить і знову вийде з нього. Все у нас буде гаразд. Другий варіант, коли у нас немає основної програми, коли у нас кілька програм, які виконуються майже одночасно. Ну що це може бути? Наприклад, якийсь робот. От він ходить, він повинен постійно тримати рівновагу. Тобто це така програма, яка постійно зобов'язана довбати цей процесор для того, щоб наш робот не упав. Розумієте? Крім того, цей робот, крім того, щоб він не упав, він потрібен знати, куди він йде. Тобто він повинен прокладати шлях. От. І оці дві програми, вони майже між собою рівнозначні, розумієте? Не можна сказати, що яка основна, а яка доповнена. От. І ця програма виглядає таким чином. Бачите, у нас є одна, скажімо так, лінія. Це у нас програма, наприклад, яка у нас, навіть не можна сказати, що вона основна. Чому? Тому що по часу приблизно один і той же час виконується вона, і приблизно тиждень час виконується інша програма. Ця програма у нас виконує, наприклад, там. Шлях показує куди, а ця програма тримає рівновагу. От вони між собою майже рівні, розумієте? Тому єдиної програми немає, і тут можна назвати такий режим, це набір конкуруючих програм. Тоді треба переривання. Тобто кожна програма перериває контролер і визиває переривання контролера і робить так, щоб контролер виконував її завдання. І третій режим дуже цікавий, коли взагалі немає основної програми. Тут там основна програма, вона дійсно основна, там майже 100% вона виконується. Тут у нас основної програми немає, вони всі рівнозначні, наприклад, 50 на 50, 30 на 30 на 30, або 25 на 25, там 4 конкуруючі програми, вони мають, рівнозначність. От. То є ще останній приклад, коли взагалі немає основної програми, що контроль робить, він просто спить, все. У вайлі нічого не написано, у лупі теж нічого не написано. От.
Він виходить значить, з режиму сна тільки коли є якісь переривання. Наприклад, від таймера. Дуже часто це робиться в інтернет-річах. Наприклад, кожну годину треба розбудити цю інтернет-річ, щоб вона щось поміряла і передала кудись. Все. Потім з нас знову засинає. Основної програми немає. Працюють тільки переривання. Все. Причому вони одне це може бути переривання усього-навсього, ніякої конкуренції, як тут намальовано. От. Це навпаки. Тобто тут у нас замість програми пустота і виконується тільки маленьке переривання. Ну, таке цікаве запитання. Три варіанти. Значить, коротко. Перший варіант – основна програма і короткочасне переривання. Другий варіант – це у нас, значить, конкуруючі переривання. Третій варіант – значить, як це? Отсутствие, да? Ладно, відміна основної програми, без основної програми. Так, і в скобочках я там не пишу, а й от, щоб ви зрозуміли, що там у нас він спить. В чому полягає ризик використання переривання? Є щонайменш два ризики використання переривання. Справа в тому, що наше переривання рве програму у будь-якому місці. Іноді буває так, що програмист пропускає, що ось це місце його переривати ні в коїм разі неможливо. Справа в тому, що коли переривання перериває нашу програму, вона забирає у цієї програми час. Поки працює переривання, основна програма вона стоїть у якомусь там стані, розумієте? А це виконання може бути ну, там, 2 мілісекунди, 5 мілісекунд, 100 мілісекунд, розумієте? Весь цей час основна програма просто стоїть як вкопана. Буває таке, що їй неможливо стояти от у даному, значить, месі, значить, у даному, як це, у даному місці як вкопане. Наприклад, це у нас робот, який там тримає рівновагу. Якщо ми там 0,1 секунди рівновагу не потримаємо, він може впасти, розумієте? Тому треба розуміти чітко, у яких, значить, межах всередині основної програми неможливо робити переривання. І для таких спеціальних для таких режимів, значить, програміст пише, тут неможливо робити переривання. А після цього виконання вже можливо. Чому? Тому що ця програма А, вона вже так би мовити, проста, вона дозволяє себе розтягнути, там нічого страшного не буде. Тобто, перший ризик використання переривань – це розриви часу виконання основної програми. Другий ризик полягає в тому, що ось ця програма переривань, вона може випадково, значить, цей наш програміст може забути і для виконання цієї програми використовувати ті ж самі змінні, які об'явлені в основної програмі. І ця програма переривань їх змінить, розумієте? Тобто іде у нас програма, вона не чує це, ну, цю програму перервала переривання, значить, переривання змінило якісь зміни. Попадає знову в основну програму, вдруг ця програма несподівано для себе бачить, що у зміні лежало число 5, зараз лежить число 25. Ну і все, звідкіля вона взялася, її не зрозуміла. І після цього вона що? Вона може піти вправо або вліво, в залежності від цього числа, і у нас все рухне правильно, у нас все буде, програма буде працювати неправильно. Причому знайти оцей глюк дуже, дуже складно. Розумієте? Тому ось такі два ризики. Там є ще інші ризики. Ну хоча б два. Перший ризик. Значить, як це? Пошкодження часу виконання основної програми. Другий ризик, значить, використовування тих самих змінних, які є у нас у основної програмі. Отака відповідь. Ідемо з вами далі. Для чого в STM32 потрібен системний таймер SysTick? Давайте ми це побачимо. Значить, системний таймер SysTick, ось він тут далі у нас йде. Так, вибачте, от він. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб генерувати правильні, не скажімо так, не правильно, а постійні мітки часу для контролеру, незалежно від частоти тактових генераторів. У чому справа? Наприклад, ви зробили якісь, значить, наші затримки у нашому контролі, якісь паузи. Значить, наприклад, ви написали для контролера, який працює на частоті 8 МГц, паузу у вигляді звичайного циклу, що він робить затримку у цьому контролері на 1 секунду. Ну і все гаразд. Коли 8 МГц, частота, все нормально. Потім ви цей код взяли і перенесли на інший контролер, який працює на частоті 400 МГц. Тобто у 50 разів швидше. Значить, цей цикл буде виконаний у 50 разів швидше. А пауза буде у 50 разів менше. Тобто не 1 секунда, а 20 мілісекунд. Це буде така маленька пауза, що ви навіть не помітите. І буде вважатися, де ж ця пауза, коли вона поділася. Розумієте? Навіть так. Для чого? Для того, щоб таке не відбувалося, якісь паузи, які необхідні бути стабільними, робиться системний таймер. Як він працює? Працює дуже просто. У нього просто є такий дільник, який зветься каунтер. І він ділить оцей, значить,
тактову частоту на спеціальний коефіцієнт, який на виході видає стабільну частоту. Що це означає? Що ви як програміст, коли ви ваш контролер затактуєте, от він тактований у вас 8 МГц, а вам треба отримати не 8 мільйонів так за секунду, а вам треба отримати всього-навсього 1 тисячу, то ви тоді 8 мільйонів ділите на 8 тисяч. І на виході у вас з'являється 1 тисячна. Но якщо у вас не 8 МГц, а, наприклад, 24 МГц, то ви повинні один раз у коді поділити оце 24 мільйони на 24 тисячі і знову отримати 1 тисячна. І якщо ви далі у коді оці всі, значить, затримки зробите не через цикл звичайний, а через частоту оцього системного таймера, то у вас усі ваші затримки, які у вас є у вашому коді, знову будуть правильною, значить, з правою довжиною по часу. Зрозуміло, да? Ось що дуже важливо. Вот. Значить, оцей системний таймер, він необхіден. Зараз, зараз, як там поставлене питання. Значить, системний таймер потрібен у STM32. Зараз, вибачте, будь ласка. Да. Да, слушаю. Так. Пішло? Да, все нормально. Значить, як питання, вибачте, от. Системний таймер у STM32 потрібен для генерування стабільних міток часу, незалежно від частоти тактового генератору. Все. У який регістр системного таймера потрібно завантажити дільник? Ну, тут все зрозуміло. О, регістр каунтер. Одне слово. Все, все ясно. Чому цей каунтер 24-бітний? Тому що бувають тактові генератори, які, скажімо так, відрізняються небагато. Наприклад, це може бути 8 МГц, 10 МГц, 12, 14, 16, та навіть 18, 20, 24. Да? І треба все одно отримати, значить, тут 1 кГц. Тому цей дільник повинен бути досить такий точний, щоб там можна було поділити на 1,25, на 1,27, 275 тисячних. Ну, я так утрирую, там немає плаваючої запятої, там все в 6-стрічному коді, але, в принципі, треба багато бітів для чого точно це поділити. Зрозуміло, да? Так, зараз, секундочку, там у мене дипломник там щось питав. Зараз я побачу, що тут у мене. Угу. Так, це на те. Ага, все, все в порядку. Все нормально. Так, йдемо з вами далі. У який регістр А? Да, да. Як за допомогою шим-регулювання може зробити плавну зміну вихідної напруги? Значить, прямо є відповідь у нашому презентації. Шим-модулювання у нас там вище. До цих наших. От воно. Тут прямо написано. Рішення зроблено за допомогою швидкого перемикання та зміну часу перебування включеного виконаного стані. Ну, що це означає? Тут у нас як стоїть у нас питання? Давайте прямо. Як за допомогою, плавну зміну вихідної напруги можна зробити за допомогою шин. Можна через плавне змінення часу відкриття. Плавне змінення довжини імпульсу. Тобто, розумієте, плавну зміну напруги можна зробити за допомогою плавної зміни довжини імпульсу. Це правильна відповідь. Вона і буде там у цієї Google формі. Зрозуміло? Ну, що тут, це от написано швидке перемикання та зміни часу перебування. Ну, от таке теж підійде, але там просто не буде такої відповіді, але близько до неї, розумієте? Зміна часу перебування, дуже важливо, що вона така ж плавна, як і плавний наш сигнал. Ось в чому. Ми не можемо плавно змінювати нашу амплітуду, або на 0, або 5, але ми можемо плавно змінювати цю довжину цього імпульсу. Часу перебування цього імпульсу. Це одне і те ж. І таким чином ми змінимо плавно оцю амплітуду. Йдемо з вами далі. Як називається блок внутрішньої периферії, що генерує шим? Він зветься TIM від слова таймер. Все, ми з вами якраз робили четверту лабораторну роботу, ми вибирали з вами таймер. Ось, по-моєму, він тут і виглядає, де у нас тут все воно є, репозиторії, ні, не репозиторії. Так, а де ж воно у нас тут було? Ага. Welcome. Десь знизу тут було, але я щось тут не бачу. Так, у нас тут було перемикання, GPOLED, main C, welcome. Цікаво, так, а якщо ми
Все одно, да? Ну, знизу вже куди? А ну, welcome що? Ага, тут теж немає. Знизу була така штука. Цікаво. Так, а якщо я так поставлю, нічого не зміниться. Ну ладно, коротше, там от ми бачимо хоча б по назву, що от наш цей тім, він якраз для shim output він з'єднаний. Так. Йдемо далі. Так. Так. До яких номерів ножик STM32 підключені канали shim234 таймера 2? Ну, це знання на працю з документацією. В принципі, можна заглянути в документацію, знайти цей таймер 2 і його канали 234, до яких ножик. А можна зайти у нашу презентацію, там є прямо такий приклад, є такий малюнок, ось тут є, бачите, таймер 2, другий, третій, четвертий канал, і відповідь така: де ножик 15, 16, 17. Тобто це просто вміння працювати з документацією, знайти у ній оці всі значення. От для цього потрібно це запитання. Таке дуже таке детальне, глибоке. Як називається реєстр, куди записується число, яке встановлює тривалість імпульсу в шим? От. Значить, можна просто зайти до нашої лабораторної роботи, яка працює з шимом, от, і там прямо у нас, ви ж хто робив цю лабораторну роботу, це ще у прошлому, значить, модулі, то у реєстрі CCR4, CCR3, CCR2, CCR1. Відповідь буде це реєстр CCRX. Те ж саме ви можете знайти також у нашій методичці. Значить, треба зайти у цей шим, і там є у нас прямо. Вот вона. Після цього, бачите, вибачте, от після цього пишемо дані в таймер 2 CCRX. І яскравий світлодіод змінюється. Тобто ви робили лабораторну роботу, де змінилася яскравість, завдяки чому? Завдяки тому, що ви писали різні цифри у це, іменно у цей реєстр. CCRX. Правильна відповідь CCRX. Йдемо з вами далі. Як називається реєстр роботи UART, який перетворює паралельні дані на послідовні і навпаки? Значить, заходите у нашу презентацію, і там є у нас блок схема цього нашого блок схема UART. І там є такі реєстри, як Transmit Shift Register і Resolve Shift Register. От вони перетворюють дані, які у нас йдуть по послідовному каналу, по одному проводу, по одному біту. Перетворюють 8-бітові значення. Тобто, скажімо так, беруть по одної карточки, кладуть у нашу колоду карт. От, сюди по одной раз, 8 карточек поклали, у нас з'явився байт. І цей байт передаємо далі. Тобто це перетворення послідовних даних у паралельні. 8 бітів це паралельний запис. Реєстр зветься Resolve Shift Register. Тут навпаки, ми з колоди карт, 8 карток, знімаємо по одної карточки і цю одну карточку передаємо послідовно по одному дроту. От такі от перетворення з паралельного у послідовні, це у нас Transmit Shift Register. Тобто вони всі тут написані. Так, які три типи бітів передаються у протоколі UART? Ну, знову йдемо сюди, що ми там бачимо, де у нас тут? От наш протокол UART. Ми бачимо, що у нас є стартовий біт, у нас є стоповий біт і є біти даних. Там четвертий варіант, це там паріті біт, там не треба. Хоча б це знати, що обов'язково, коли ви передаєте дані у послідовному вигляді, обов'язково ці дані повинні бути обрамлені, тобто обов'язково повинен бути початок старт і кінець стоп. Між ними у нас ці дані. Оці три типи бітів у нас є. Так. Чи підтримує інтерфейс UART мережеву структуру? Ні, не підтримує. За умовченням, це звичайний протокол, який працює тільки точка-точка. От вони з'єднаються двома дротами і більше під'єднати неможливо. Чому? Тому що по умовченню неможливо зрозуміти, це TX куди воно передає, сюди або сюди, розумієте? Но, якщо додати костилі усілякі, то можна зробити його мережевим. От. І як це виглядає? Слідуюче питання так і пишеться. Який інтерфейс, що використовує протокол UART, все-таки дозволяє організувати мережеву взаємодію? Да, є такий інтерфейс. Давайте ми побачимо далі цей інтерфейс намальований. Оце у нас інтерфейс, називається він RS-485. Дуже часто у промисловості він використовується. От. Значить, що зроблено? Зроблена така штука. Перший костиль робиться, додається до цього TXRX у нашого UART, додаються спеціальні мікросхеми. От, які роблять це перетворення. Значить, на виході тут же вона віта пара у нас. От. Далі вони з'єднуються таким от спеціальним чином, оці всі, значить, наші девайси. От. І у чому, як це все працює, є у нас основний, значить, передавальник, зветься він хост хазяїн, і є у нас значить,
так, підлегле, да, підлегле девайс, який звуться у нас слейв або раб. От, всі раби мовчать, хазяїн говорить: я звертаюся до обладнання номер 2. Ти чуєш мене? Вони повинні відповісти. Всі знову останні мовчать. Тобто він по черзі працює кожен раз тільки з одним девайсом. Таким чином зроблена така от мережа. До 32, значить, таких девайсів. І, бачите, відстань до 1200 метрів. Ну, це дуже гарно. До речі, звичайний Ethernet, у нього дальність до 100 метрів. От, тут 1200. Ну, правда, швидкість дуже маленька, але для контролерів все нормально. От така от є мережа. Так, ну, там про цю мережу це ж є кілька запитань. Так. Який інтерфейс, який використовує протокол RF, все ж таки дозволяє? Інтерфейс RF-485. Яка максимальна відстань можлива? 1200 метрів. А яка при цьому можлива швидкість максимальна? І у ідеальному стані. Там насправді там менше, ну неважливо. Значить, йдемо сюди. Слідуючий слайд він якраз показує, що якщо у нас 1200 метрів, тут 1200 метрів, то швидкість не більше 62 кілобіта. Ну я вам скажу на практиці, якщо 1200 біт гарно, то це нормально. По звичайним проводам там, в общем, там швидкість, ну, дуже велика відстань, більше кілометра, розумієте, там імпульси, вони дуже сильно пошкоджуються, і тому от вони повинні бути достатньо широкими для того, щоб вони нормально пройшли через цей кабель. Ну, а що вони широкі, то швидкість повинна упасти. Ну, напишете оце значення, нормально буде. Так, йдемо далі. Так, як робиться адресація у такій мережі? Да, дійсно, як робиться? Програмним чином. Тобто, буквально передається спочатку адрес. Я хост такой-то, значить, звертаюся до девайса номер 2. Ти мене чуєш, він відповідає, тебе чую. Тобто, от таким чином, значить, канали передачі даних використовуються не тільки для передачі даних, але й для передачі адреси. Тобто, адресація програмна. Скільки мережевих пристроїв може бути у такій мережі? Ну, я вже вам розповідав, до 32 пристроїв може бути. Ну, до речі, я щось таке бачив, що вже вони зробили, що 128 можна під'єднати. От. Ну, краще, щоб там не було плутани на 32. Оце, як був стандарт, це надійний і таке інше. 128 це таке. Щось останнє нове, ці мікросхеми дорогі, їх мало, в общем, можна про це, і там не буде такого номера. Так, йдемо з вами далі, 32. Який додатковий провід введений у інтерфейс I2C? От, які дві переваги це принесло з порівнянням з UART? Так, да, дійсно, якщо ми підемо далі, після I2C у нас слідуючий варіант це у нас... Ой, після UART у нас I2C. I2C у нього є провід даних, але тільки один, а другий провід у нього тактований сигнал. Бачите, у нас такого тактованого сигналу не було у нашому, значить, UART. А тут є. Значить, то цей от провод, значить, він дав нам дві переваги. По-перше, він дав перевагу, яка полягає в тому, що швидкість можна підвищити у 10 разів приблизно одразу. От. І друге, що у нас більше завадостійкість. Тобто, якщо у нас є завада, то вона попадає на дані на SCL, вона впливає, наприклад, у нас, ну, не тільки завада, а кабель у нас поганий, от, і він дуже ці імпульси, значить, згладжує. От, згладжує і це, таким чином, значить, можна прийняти цей сигнал, ну, якщо у нас про звичайний UART, то в звичайному UART ми повинні що? Засинхронізуватися під кожний біт, попасти точно на середину. От. Але коли у нас і більш того, оцей так сигнал ми робимо самі, він не передається, розумієте? От. І ми можемо промахнутися, і таким чином, значить, із-за завад ми можемо, ну, неправильно читати ці дані. От. А, значить, цей I2C, він дає цей сигнал, розумієте? Завдяки цьому ми можемо точно ці дані читати. Тобто, перше, значить, час. Перша перевага. Так. Як вирішується проблема передачі? Стоп. Які дві переваги? Перша перевага, це у нас що? Це у нас підвищена швидкість, друга перевага, стійкість з завадом. Далі, якщо провід передачі даних лише один, то як вирішується проблема передачі у різні боки, прийому та передачі? Вирішується за допомогою програми, тобто програмним методом, по черзі. Так, а потім інакше. Не передаємо, а потім приймаємо. Чи підтримує інтерфейс I2C мережеву структуру? Може і мережна теж підходить. Ладно, нехай буде, мережна структура. Да, цей інтерфейс I2C з самого початку був розроблений таким чином, що він обов'язково може працювати з кількома, значить, нашими девайсами, з кількома нашими устройствами цими.
Ну, це почалося з телебачення, з телевізорів. От у нас є телевізор, у нього є контролери, який з пульта дистанційного керування получає якісь команди. Потім цей контролер повинен керувати чим? Яскравістю, там, контрастністю – це одна мікросхема. Потім він повинен керувати звуком – це друга мікросхема. Потім він повинен керувати налаштування на канал – це третя мікросхема. Тобто нам треба зробити отакі, значить, мережу. От, це наш телевізор, значить, працює почергово з кожним із них. Так і є на пульті, ми ж не могли одразу всім керувати. Ми на пульті спочатку ми регулювали контрастність, потім те, от воно почергово таким чином воно і працювало. Значить, він зроблений прямо з самого початку, ця структура. Це не костиль, який зроблений був потім для УАРТа, а це було з самого початку це розроблено. Да, він має. Він підтримує. Як відбувається адресація у мережі I2C? Адресація відбувається точно так же, як і у УАРТі. Програмно відбувається. Як це виглядає? Це виглядає таким чином. Продається повідомлення, у цьому повідомленні обов'язково пишеться адрес, а потім самі дані. Так, точно так же, як у цієї мережі. Спочатку ми звертаємось, указуємо адресу, до якого ми звертаємося, потім ми передаємо дані за цією адресою у це наше обладнання, з яким ми з вами працюємо. Тобто воно передається, що воно передається? Програмна, адресація програмна. Які два види адресації існують у мережі I2C? Да, вони є, два види адресації. Як вони виглядають? Вони бувають адресацією 7 або 10 біт. Ось ці два варіанти. Йдемо з вами далі. Як називається регістр у блоці I2C, який перетворює паралельні дані на послідовні і навпаки? Це те ж саме, що у нас було в UART. Там у нас були Receive Shift Register і Transmit Shift Register. Вони були роздільні чому? Тому що UART має що? Він має два дроти на прийом і на передачу. А от I2C він не має двох дротів на прийом і передачу, він має тільки один провод Serial Data, який почергово або туди, або сюди. То у нього і регістр один. От, регістр так і зветься. Data Shift Register. Тобто, коли там Serial Data, то тут Data Shift. І він універсальний. Він або, значить, перетворює наші дані з паралельного вигляду у послідовні, або навпаки, приходить з цього дрота наші сигнали, попадає у цей регістр, і він перетворює послідовні у паралельні. Розуміло, да? Тобто він такий і так, універсальний. Йдемо з вами далі. Які два дроти додали у інтерфейс SPI, щоб збільшити їх швидкість у кілька разів порівняно з I2C? Да, додали для того, щоб, скажімо так, розвантажити програмну частину. Ось у нас, наприклад, наш I2C, у нього він вимушен передавати у дані усі от адреси. Потім усі підтвердив, не підтвердив. Коротше, жах, розумієте? Там старт, стоп, таке інше. От. А SPI – це у нас самий швидкий інтерфейс цих послідовних інтерфейсів. Там вони просто взяли і адресацію зробили апаратним чином. Що, як і яким чином? От у нас наш контролер. І він працює з трьома, значить, з нашими обладнаннями. У нього просто є три ножки. Кожна ножка на свій, значить, на своє обладнання, на свій девайс, розумієте? От. Якщо на одній з цих ножки поставлена там 0 або 1, там різні бувають стандарти, то ми працюємо тільки з цим. Якщо на іншій ножці поставлений певний сигнал, то ми працюємо тільки з цим. Останні мовчать, розумієте? От. Тобто ніяка адресація у даних немає взагалі. Дані у нас звільнюються від адресації. Це дуже гарно. Це один провод. Значить, один провод, який зветься Chip Select. Другий провод, це, умовно кажучи, це провод передачі. Тобто тут зроблено вже по-людськи, як у Арті. У Арті ж так же зроблено. Давайте ми побачимо, як там зроблено. У Арті там є два дроти. Один на передачу, другий на прийом. Так і у цьому SPI зроблено теж два дрота. Два дроти. Вибачте, де тут у нас? От воно. Два дроти. Один на передачу, тільки зветься він інакше. Master Output. Тобто Output – це передача. Slave Input. І навпаки на прийом. Це у нас Master Input, тобто ми приймаємо Slave Output. Тобто тут у нас розділений прийом передачі, це один дрот. І тут у нас зроблена адресація по значить, окремому дроту. Тобто ця система, вона дуже гарна у тому плані, що все тут роздільно. І швидкість піднімається приблизно ще в 10 разів. Йдемо з вами далі. Як відбувається адресація мережі SPI, тільки що я вам розповів, апаратно, за допомогою цих ножик. На яку відстань працює інтерфейс UART I2C SPI? UART 15 метрів, а I2C 2-3 метри, SPI приблизно 1 метр. Далі. Орієнтовано яке максимальна швидкість? UART до 100 кілобіт, I2C до 1 мегабіту, і SPI там від 10 мегабіт і більше.
От. От, що мені у 10 разів, кожне приблизно 10 разів більше. Тут 100 кілобіт, тут 1 мегабіт, тут 10 мегабіт. Приблизно так. От там і буде така відповідь. От. Від чого залежить кількість дільника для системного таймера? А, ну треба туди поставити це запитання, щоб воно було рядышком. Значить, вона залежить від тактового генератора. Чим більше значення тактового генератора, тим більше кількість подільника нашого каунтера. От і все. Або вона може залежати ще від того, яку частоту ми бажаємо отримати. Там 1 кГц – одне значення, там, наприклад, там 1 МГц буде інше значення. Ну, коротше, вона залежить, основне призначення, тому що вона залежить іменно від частоти тактового генератора. Даже можна там зайти у наш цей, значить, презентацію, там є прямо різні приклади з цим подільником. Секундочку, де це вона? А де ж він тут? А, він після цього, після всіх. Да-да-да, переривання тут у нас є, от. Значить, тут у нас є приклад для 8 МГц, бачите, 8 мільйонів. То подільник робиться такий. А якщо у нас частота 24, бачите, 24 МГц, то ми ставимо, значить, другий подільник. Зрозуміло, да? Інший подільник. Тобто вона залежить від частоти тактового генератора. Так. Як відбувається налаштування внутрішніх частот шин та таймерів STM32 у CubeMX? Відбувається за допомогою графічного інтерфейсу. Все це достатньо. Значить, як це виглядає таким чином? От у нас є такий графічний інтерфейс. У нас є різні таймери та різні шини. От, і щоб зробити різні частоти тактування, у нас за допомогою такого графічного інтерфейсу ми можемо перемикати оці от перемикачі, таким чином зробити все, що нам потрібно. Графічний інтерфейс. А без графічного інтерфейсу, да, можна теж все перемикати, але треба писати отакі от строчки коду, де у нас пишемо, буквально пишемо цей подільник, значення цього подільника, наскільки ми ділимо. Йдемо далі. Перерахуйте імена ядер для контролерів STM32. Є у нас така річ, теж у нас є у нашому презентації. Йдемо тоді далі, це десь там на початку. Наші всі, значить, сімейства і наші ядра. Значить, не плутати їх. Значить, що таке сімейство? Сімейство – це наші контролери. Контролер – це ядро з периферією разом, розумієте? У нас сам найбільш популярний сімейство – це у нас low power, потім у нас mainstream основні наші контролери, один із них, ми працювали з ним F1, і потім у нас high performance, тобто високопродуктивні наші, значить, контролери, до них відноситься контролер F400. Ну, ми працювали з F429. Це у нас контролери. А є всередині кожного контролера ще ядро. Тобто, скажімо так, всередині кожного контролера є свій процесор. Чому? Тому що контролер – це нібито наша материнська плата. На материнській платі стоїть процесор. Так і контролер. Він виглядає як материнська плата всередині, але в ньому ще всередині є маленький процесор. Цей процесор може бути різним. Значить, для нашого контролера F1, от у нас STM32 F1, у нас цей процесор або його ядро мала назву Cortex-M3. А і слідуючий процесор, з яким ми з вами працювали в лабораторних роботах, це у нас був STM32F4, він вже має інше ядро, Cortex-M4. І ці ядра, вони мають різні особливості, там, швидкості і так далі. Ну, наприклад, частота цього ядра нашого F1, нашого контролера, воно до 24 МГц. Ну, іменно для нашого контролера STM32F100RBT6. Наприклад, 103-й контролер, він вже має частоту до 72 МГц, у нас 24 МГц. А оцей контролер F4, він вже має там іншу частоту, по-моєму, там до 180 або до 200 МГц. Не тільки різні частоти, а ще і різні вбудовані блоки, прямо всередині цього ядра є. Ну, давайте підемо далі, ми там розкривається ця тема більш... Вот. Так, значить, і які там ядра є? Давайте ж, це я про контролери, а ядра? Ядра які є? Ядра є Cortex-M0, Cortex-M3, Cortex-M4, Cortex-M7. Тобто, мало того, що цей контролер більш багатий по своїй внутрішній периферії, він має ще більш потужне ядро. До речі, ці ядра, їх не робить фірма ST, їх робить фірма ARM. Тобто, фірма ST Microelectronics бере у фірми ARM ядро, вставляє у свій кристал, і біля цього ядра вона робить усю цю периферію. Робить ці GPIO на кристалі, ACP вставляє на кристал, CAP вставляє на кристал. Таким чином
вже появляються не процесор, а вже появляється контролер, який містить процесор та внутрішню периферію. Зрозуміло. Ну, там будуть відповіді, щоб ви не плуталися, я буду вас путати. Я буду писати, що є Cortex-M1, Cortex-M5, Cortex-M6, Cortex-M10. От. Значить, ядер таких немає, щоб ви на такі відповіді там не попалися. Зрозумієте? От. Тим паче, що воно буде переплутане. Частично, частково там Cortex буде правильний, а якийсь Cortex неправильний. Тому, будь ласка, зайдіть, побачите, які ядра є. 0, 3, 4, 7, інших немає, щоб ви там не перепутали з іншими. Йдемо з вами далі. Так, ми вивчали контролери F100 та F4, у якому з них вбудований апаратний криптопроцесор. Вот. Значить, йдемо далі, тут прямо можемо побачити, що у нас є мікроконтролер STM32F400, і у нього є що? Крипто-хеш-процесор. Вот. Він у змозі на апаратному рівні шифрувати наші дані. Соте сімейство не має такого криптопроцесора. Отак. Йдемо з вами далі. У якому з ядер вбудований блок операцій з плавочною плавучою комою та інтерфейс камери? Ну, давайте зайдемо, побачимо. Є у нас тут операція? Да. Floating Point Unit. От у нас тут є FPU. Значить, це у нас що? Cortex-M4, контролер STM32F400. Значить, ця операція з плавучою комою дуже важлива штука. Ну, наприклад, в мене був такий випадок, коли я на контролері мікрочіп, я повинен дані, які я отримав з датчика, поділити на 1,26, щоб точно все співпало. 1,26 – це у нас число з плавучою комою. І треба ще й поділити. Тобто, мало того, що число складне, так ще і операція ділення, вона, ну, скажімо, складна. Просто так важко поділити число у такому вигляді на звичайних мікроконтролерах. Значить, і я вам скажу, що там була програма, бібліотечка, яка могла це робити, вона містила в себе приблизно там 400 строк. Значить, цей мікроконтролер мав усього-навсього, там, наскільки я пам'ятаю, 2 кілобайта пам'яті, от, для програм. І з цих 2 кілобайта, 2000, 400 байт було відведено по цю операцію. Усього-навсього. От. Тому, значить, оці, ну, вона довго виконувалась, ну, це не було помітно на тому контролері, ну, в принципі. І займала багато місця. Якщо у контролері стоїть апаратно реалізовано, тобто ви просто є спеціальні вже операції, які це робить, команда в цьому контролері, то все відбувається гарно і супер, супер швидко. От. Я вам скажу, навіть на старих комп'ютерах IBM, 386-х, ось ці комп'ютери не застали, там прямо на материнській платі там стояв центральний процесор і процесор арифметичний, тобто який працював цими плавучими комами. От. І я вам скажу, цей процесор, він по своїй складності був майже такий, як і основний процесор. Тому ця от система плавучої коми настільки складна, що от може виглядати як цілий ще один процесор. От це контролер STM32F400, він же всередині має такий процесор FPU, Float Point Unit. Значить, Float це у нас плавуча кома. Тобто вона є у контролері F400. Далі, інтерфейс камери є чи ні? Давайте ми побачимо, знову зайдемо, побачимо. Дійсно є, у Connectivity є камера-інтерфейс. У сотому немає, до сотого неможливо підняти камеру, тут можливо. Йдемо з вами далі. Як захищаються програми у мікроконтролерах? Програми у мікроконтролерах захищаються апаратним чином. Тобто, значить, ви повинні для того, щоб вмикнути цю апаратну систему, ви повинні при програмуванні поставити біт секретності. Програми захищаються за допомогою біта секретності. Чи може завантажити прошивку, якщо біт секретності вже встановлено? Та, може завантажити. Він заважає тільки считати ці дані, але записати він не заважає. Коли ви пишете свої дані, то ви стираєте стару програму і стираєте біт секретності. Чи можна програми стерти біт захисту і при цьому, і що при цьому станеться з прошивкою? Да, можна програми стерти біт запису, але тоді і стереться і прошивка. Це зроблено навмисно для того, щоб ви цю прошивку не змогли прочитати. От. Можна тільки або ви записуєте свою прошивку, затираєте стару, або ви стираєте цей біт секретності і з ним знімається уся прошивка. От. Ну ніяк неможливо. Тільки можна добратися прямо ручками до цього кристалу, тоді можна зняти цей біт секретності. Ніякою програмою це зробити неможливо. Чи можна фізично видалити біт захисту зі збереженням прошивки? Так, да, можна. Значить, я вам показував у презентації, що це можна.
Ну це вже, скажімо так, по-перше, це незаконно, по-друге, це дуже, дуже складно. І, от, і ви повинні мати професійне знання на рівні прямо кристалу. Якщо ви берете контролер, знімаєте з нього, добиратися до кристалу, от як виглядає цей кристал, то можна ультрафіолетом випромінюванням стерти, прямо направити такий тонкий такий дирочку, лазер, ну, так мовити, лазерний кусочок прямо на цей біт у цьому кристалі, його дійсно таким чином, бачите, можна стерти. От. Ну це, скажімо так, дуже складно, дуже рідко, дуже дорого, і це незаконно те саме. Ну, в принципі, ну ви знаєте, да, програми ламають. І це незаконно, але це одно це відбувається. Звичайна програма, звичайний комп'ютер. Теж можна, в принципі, прошивку значить, цю значить, завантажити, але це дуже складно, а іноді майже неможливо. Так, тобто, що у нас? Чи можна фізично видалити під захист? Да, можна. Так, що таке система RTOS і для чого вона потрібна? Як її образно можна уявити? Значить, відповідь така. Система RTOS – це система для роботи у реальному часі. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для використання багатозадачного режиму на контролері. Як її можна образно уявити? Можна образно уявити у вигляді шестеренки, і на цьому значить, кожен зубчик цієї шестеренки – це кожне наше завдання. От так можна і це колеса обертаються. Кожний оборот, знову це завдання, кожний оборот, знову це завдання і так далі. При кожному повороті зубчика виконується його задача. Так воно працює. Йдемо далі. У чому особливість написання коду для RTOS? Значить, особливість полягає в тому, що кожну програму для кожного зубчика, ну умовно кажучи, можна писати повністю окремо. От таким чином виглядає програма у системі RTOS. Початок програми main, кінець програми end. Початок програми сканування клавіатури – конець. Початок програми Netbeans – конець. Розуміло? От. Тобто вони ніяк між собою не зв'язані. Тобто вайла може бути три штуки, мейна може бути три штуки. Це, скажімо, це абсолютно різні три програми. От. І таким чином це у нас… Як ми писали таку задачу, коли ми писали звичайним чином? А ми писали, у нас там був вайл, пам'ятаєте? І у цьому вайлі, наприклад, ми могли запустити задачу, яка працює з клавіатурою, відпрацювала з клавіатурою, переходимо на програму, яка працює, значить, з нашим дисплеєм. Відпрацювали з ним, переходимо на програму, яка працює з чим там у нас. Ну що у нас там? Тримаємо рівновагу для нашого робота. І отак от, тобто у нас всередині одної програми, у вигляді пов'язаних між собою, було три різних завдання. Розумієте? Ну це була одна програма. А тут ці програми різні. От. І вони виконуються за допомогою диспетчера задач. Тобто зовсім інакше, зовсім інший принцип функціонування. Так, йдемо з вами далі. Так, особливість написання коду для RTOS полягає у тому, що кожна програма може бути написана окремо. Все. Що станеться з функцією RTOS, якщо не з функцією, з завданням RTOS? З завданням. А може і функцію, ну, не, завданням RTOS нехай буде так. І що вона зависне? Відповідь така, нічого не станеться. RTOS почекає кінця часу на дане завдання і перейде на нове завдання. А якщо б ми з вами писали за допомогою RTOS, а отак от у вайлі перше завдання, друге, третє, то уся би система повисла. Вона б зайшла у цю задачу, у завдання, і там би і залишилось би. І вона би не вийшла і не виконала би слідуюче завдання. От чим цінна система RTOS. Вона не повисає. Які чотири стани або методи проходить кожне завдання в RTOS? От. Ну, давайте ми побачимо, як воно виглядає. Всі ці відповіді тут є. От вони чотири завдання. Це у нас ready, готовність, це у нас run, виконання, це у нас went, це саме, очікування, і suspend, це у нас вимкнено. Ось ці чотири таких варіанти, кожна задача може знаходитися у цих чотирьох варіантах. Вона може зараз виконуватися нашим диспетчером задачі, які крутиться колеса. Вона може вже бути підготовлена до виконання. Вона може бути, навіть якщо до неї дійде черга, вона скаже, нічого не виконувати, пропускаємо мені, йдемо далі. Це white режим. І suspend, ця задача може вимкнути. Значить, тут от є оці значення, досить складна ця система RTOS. Бачите, усі ці зв'язки між собою тут зроблено це. Скажемо так, це система RTOS, вона працює постійно з перериванням. А я вам розповідав раніше, що переривання – це така ризикована штука. Треба бути дуже уважним, щоб це працювало правильно.
Тому ця система RTOS написана такими програмістами висококласними, які вони змогли учести усі нюанси, і тому ця система дуже надійно працює і нічого не вибиває. Навіть якщо щось повисне, вона продовжує працювати. Таким чином ця система дозволяє нашому мікроконтролеру бути максимально відповідальним, максимально надійним. Навіть якщо щось повисне, то повисне тільки воно одне. Чому? Тому що воно все розділене, розумієте, на такі відсіки. От оцей відсік у нас повис, ну і Бог з ним, ці два працюють далі. А інші організації програми, вони б теж повисли, ви розумієте? Так, ну ладно. Яка відповідь? Так, далі. Які чотири стани я вам перейшов? Як вирішується проблема обміну даними між завданнями в RTOS? Ну, давайте ми побачимо, як вона вирішується. Значить, прямо тут є така проблема обміну даних. Значить, далі пишеться, між завданнями прокладуються черги, а потім диспетчер стежить за тим, щоб без черги не можна було прочитати до того, як там усе нормально запишеться. Ну, яка може бути проста відповідь? Значить, як там питання? Значить, як вирішується проблема обміну? Проблема обміну між завданнями в RTOS вирішуються за допомогою організації черг, якими керує диспетчер задач. От і все. Значить, на прошлому лекції я вам все це розповідав детально, як це все працює. Ну, у детальному вигляді. Йдемо далі. У нас вже останні чотири запитання. Як вирішується проблема доступу багатьох завдань до єдиного ресурсу RTOS? Значить, теж є відповідь у нашій презентації. От тут все написано. За допомогою функції Mutex. От, зветься цей механізм Mutual Exclusion, системного взаємного виключення. Що це означає? Наприклад, у нас є, я ще раз повторюсь, у нас, наприклад, є такий загальний ресурс, який зветься у нас UART. І у нас є, наприклад, дві задачі. Одна задача вимірює температуру та передає на консольку через UART значення цієї температури. Друге завдання вимірює вологість і передає теж через консольку цю вологість. Розумієте? Що може відбутися? А дуже просто. Значить, перше завдання може цю температуру виміряти і почати передавати. Ну, не все передало. Тільки, наприклад, одну цифру. А треба передати ще одну цифру, ще одну букву. Но диспетчер задач остановив, значить, виконання цієї задачі, тому що просто пройшов час. І передав все виконання задачі на другу задачу. Виконання на другу задачу. Друга задача. Вимірює вологість і теж питається передати у консольку теж по цьому ж інтерфейсу UART якісь там байти. І тому у консольку попадає одна цифра з температури, а друга цифра з вологістю. Получається форшмак. Як зробити, щоб все такого не було? Треба заборонити цієї другої задачі, пересилати UART щось, коли з цим UART перша задача не допрацювала. Робиться це за допомогою Mutex. Mutex – це ключ. Тобто перед тим, як вона звернеться до UART, вона повинна перевірити, ключ повернули або не перевернули, цей UART, він вільний або не вільний, розумієте? Тобто з ним програма допрацювала або не допрацювала. Ну і там смішний такий прикольний приклад з сортіром, я вам на прошлій лекції це все зачитував. Значить, цифри за допомогою Mutex. Проблема доступу багатьох завдань до єдиного ресурсу вирішується за допомогою Mutex. Далі. Що таке не RTOS? Real-Time Operation System, а ROS. ROS – це роботехнічна операційна система. Простий перевод. Далі. Наскільки розвинена система ROS CD STM32 та Arduino? Значить, порівнюються дві системи, дві платформи – STM32 і Arduino. Треба сказати, що Arduino вона дуже поширена. Чому? Тому що роботи, вони дуже давно використовувалися у розвагах підлітків. А Arduino зроблено для підлітків. Всілякі кукли, всілякі машинки, там, усілякі маніпулятори там, і так далі. Це все роботи, тому для них була зроблена ця система і дуже її підтримала. STM32 – це для професіоналів. Професіональні роботи з'явилися відносно нещодавно. Раніше їх просто не було. Тому STM32, підтримка цієї робототичної системи, дуже слабка. От, і там була якась спроба зробити цю ROS на отакому, у зв'язці STM32 Cubum X та System Workbench for STM32. Значить, фірма STM Microelectronics, у нього було кілька різних середовищ розробки.
Саме перша така була професійна CIR, потім вони зробили оцю от систем Workbench, якийсь час вона існувала, потім вони її закрили, потім вони було ще спроба зробити систему розробки від фірми Atali, зараз Atolik, фірма Atolik, да? От, потім на основі цієї розробки вона вже зробила свою систему середовище зробки, яка зветься KubeDE. От. І от на якомусь цієї ступеньки вона вирішила зробити от, ця ступенька CubeMX System Workbench, була така, значить, ROS одна. Може, зараз це звеличилось, тому що робототехніка йде наверх, я гадаю, що фірма STEM Electronics напише гарну ROS для своїх контролерів. От така, значить, ситуація. Йдемо далі. Чи можливо впровадження нейромереж у старші сімейства STM32? Да, можливо. Вони настільки потужні, там під 400 МГц, що вони вже тягнуть нейромережі. На якому контролері це можливо? На контролері вищої, значить, там вищих сімейств. Це у нас F7, H7. Ну, приклад у нас є, тут прямо в кінці є приклад, і цей контролер, один з контролерів назван прямо. То це у нас контролер Nucleo, Nucleo F74-6, там ZG, ну, в общем, зрозуміли. Коротше, F74, це у нас сьоме сімейство. Сьоме сімейство, це у нас сімейство, яке отут от у нас знаходиться. Це у нас сімейство, от воно, це у нас сімейство High Performance. Бачите, ось тут от H7 або F7, саме-саме найпотужніші контролери. От там вони вже тягнуть нейромережі. Зрозуміло, да? Так, як зветься пакет? Програмне мається на увазі для запуску штучного інтелекту у STM32. Ну, йдемо, значить, презентацію, там десь у самому кінці цей пакет він назван. Значить, цей пакет зветься STM32 CubeAI. Пакет розширення для CubeMX, що дозволяє вбудовувати та використовувати нейронні мережі прямо на мікроконтролерах STM32. Ну, виникає запитання, а навіщо нам всовувати ці нейромережі у ці контролери? Ну, це щось таке занадто, правильно? От. Для цього ж існують нормальні комп'ютери, потужні і так далі. А ось для чого? Справа в тому, що ці контролери, вони дуже ефективні, вони потребують небагато енергії, от, а тим не менш, вони можуть виконувати такі складні функції. Тому, якщо у нас якийсь пристрій, який, значить, критичний для споживання електроенергії, наприклад, дрон, у нього такий маленький акумулятор, то тоді ми на цей дрон не поставимо наш ноутбук. По-перше, він важкий, от, потім він бере дуже багато енергії, він далеко не улетить. От. А якщо нам треба, наприклад, розпізнавати якісь образи, то тут тільки на контролерах, розумієте? От. І що ж вміють ці контролери? Що ж вони, ну, скажімо так, яка у них потужність, і як вони можуть, скажімо так, ну, обробляти це зображення? Так, да, вони можуть обробляти, от у нас є тут приклад. Приклад показує що? Що маленька картинка усього-навсього 32 на 32, не знаю, що на ній можна побачити, але щось можна побачити. Ось такий от котику, от, він тут, значить, бачите, якість поганенька, ну 32 на 32 він там щось показує. Ось. І на цьому, значить, маленькому малюнці, значить, при частоті 216 МГц, можна підійти до 400, я точно знаю. От. Можна 10 разів за секунду, тобто одне перетворення займає близько 100 мілісекунд або 1 десята секунди. Тобто 10 кадрів. Значить, малюнок у розмірі 32 на 32 в змозі обробляти нейромережа з частотою 10 кадрів на секунду. Ну, так, щоб зрозуміти, що перед цим дроном, що це таке? Це у нього стіна якась, або це дерево, або це людина, в принципі, це можливо. При цьому він бере дуже мало енергії і тому акумулятора хватить надовго. От ці контролери дуже непогано. До речі, так набор прямо з камери і прямо з якимось цим, значить, контролером. Ну він дорогий. Там я вивчав цю, значить, тему, 6 тисяч гривень він коштує. От. Можна взяти інший контролер, RISC-V, він коштує всього-навсього там 700 гривень, і він навіть може робити даже більше, аніж цей. Значить, це той RISC-V, він працює на частоті 400 і може бути розігнаний до частоти 800. Коштує всього-навсього 700 гривень, дуже дешево, от. Потужність така або більше, от. І теж працює з камерою, причому навіть не з одною, а з двома камерами. Коротше, клас. От спеціальний такий контролер збудований для того, щоб є вбудований апаратно вбудовані нейромережі. І він, да, дійсно можна, потребує мало енергії, він може розуміти, що він бачить перед собою. Що це у нас? Бутилка, стовп, там стол, машина, таке інше. От що це означає. Так, ну і що? Що у нас там? Значить, пакет Cube32AI зветься, якість картинка, число кадрів. Картинка 32 на 32, 10 кадрів на секунду.
От, шановні студенти, усі запитання, я вам розповів, 40 запитань, всі, що у нас є у нашому модулі. Слухаю ваше запитання. Все зрозуміло? Зрозуміло. Значить, на вихідні я вам всі ці питання всуну в Google форми. Там будуть на кожне питання 4 відповіді, одна правильна, 3 неправильних. Тому спокійно, уважливо там побачите, що там написано. Зайдіть, будь ласка, цю нашу презентацію, там вона є на Google диску. От. В принципі, ви бачите, що там буквально там 98% у цій презентації є прямо відповіді. Є також цей запис, я гадаю, що ви це зробите нормально. Якщо не доберете балів, можна за допомогою ускладнення завдань ці бали добрати, от, щоб у вас була більш краща оцінка. Слідуючі два тижні ми з вами зустрічаємося у режимі консультації. Тобто я вихожу онлайн, чекаю, якщо хтось там вийде, йому відповідне запитання, буде до кінця уроку, буду онлайн. Так що, будь ласка, заходьте, якщо вам щось не зрозуміло, якщо бажаєте підняти вашу оцінку. Ну, якщо запитань немає, то я навіть можу відпустити вас раніше сьогодні. От, дуже дякую, що ви прийшли. От, дякую вам за увагу, гарного дня і до побачення. Дякую вам, до побачення. До побачення.